Щиро кажучи, я приїхав сюди на форум білоруського світу. Я думав, що ми будемо обмірковувати істотні питання, які турбують не нас, не їх, а народ Білорусі. Так? Ні? Добре, але питання на конференції діаспор повинні бути питаннями, а не розважаннями про те, де взяти гроші. Навіщо вам гроші, сябри? Спокойно. За 5 років немає ніяких виників нашої боротьби. 5 років ми стоїмо на місці, ось давайте придумаємо, давайте у американських громадян попросимо. Ви на Конституцію попросите у американських громадян писати. Почитайте шаг політв'язням. Нема грошей, нема що вчити. Людей не можуть вивезти з Білорусі. А у нас зато, поглядите, соцсеточки, як там все пригожа. Люди, які нібито волонтери, живуть як Мельникова. Все шиповно, і в той же час просять гроші на існування. Давайте несите гроші на відкрили свої громадці. Кольки ми потратимо гроші на культуру? Я вибачаюся за емоційність, сябри, бо мені болить. Разумеете, что вы тут собрались? Где гроши взять? На во что гроши? Как вы могли нормально себе жить там, да? В другом месте? Я спокойненько, я вас не перебивал. На культуру, на мову, да, это все круто. Миллионы были убуханы. А нас политвязней на фонде Тихановская 600 тысяч на политвязней, так? Не, секунду. Это пытание сябры. Мы будем когда-нибудь обмірковувати виніки нашей боротьбы, и когда там есть помылки, потому что уже Функа Тихановский выйдет с турмы с вашей такой боротьбой. Где взять кошек? Когда мы вернемся домой, Каратей? Когда вы не собираетесь вертаться, так это зразумело. А я хочу домой.